Докладніше про сьогоднішню нічну атаку безпілотника ми поговоримо з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил ЗСУ. Пане Юрію, вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Отже, черговий ранок почався для нас посеред ночі. Я так гадаю, що ви проснулися і наші сили ППО заздалегідь набагато раніше. Давайте по результатах. 29 збили, а цілили тільки по Києву чи ще по інших містах? Ну, бачите, тут відповідь проста. Якщо б не збили, то б точно знали, куди цілили. Оті два дрона, що прилетіло, там, здається, мова йде про житлові будинки, так? Але ж більшість все ж таки збито, і всі дрони фактично можна зробити такі висновки, що дійсно йшли в столицю, так? Ну, чи на підступах до столиці, там були їхні цілі. Можна про це говорити зараз, тому що фактично всі дрони були знищені саме там, в серці країни. От три з них вдалося знищити ще з південного напрямку, один на сході, здається, от повітряні командування південь та схід. А от загальна основна маса знищена все ж таки повітряним командуванням центр та протиповітряною інших складових сил оборони, які долучаються щоразу до збиття цих повітряних цілей. Таким чином, так, 29-31, і, ну, фактично йшли знову, бачите, столиця вкотре, який день вже в епіцентрі подій оцих атак дронів та крилатих ракет і балістичних. А чому саме столиця? Ну, я не знаю. Ми можемо тільки припускати, я розумію, що хвору психіку зрозуміти важко росіян, але все ж таки, як ви гадаєте, чому така атака на столицю? Щоб зрозуміти це, потрібно взяти, зібрати волю в кулак і продивитися їхні телеграм-канали, їхні пропагандонські передачі з Скабєєва Соловйовський. І там стане, в принципі, зрозуміло, від чого біситься ворог. Там прямо от них злість прям з вух тече, там явно зрозуміло, що вони хочуть якоїсь помсти за свої невдачі. А помста потрібна не лише для того, щоб для помсти, так, а для внутрішнього споживача, який мусить теж ту локшину на вуха навішати, наїстись пропагандою і так далі. Тому що успіхів немає. Війська на східних підступах, зокрема на Бахмутському напрямку, їхні були сильно розбиті, так, хоч і дійсно вони вихваляються тим, власне, досягненнями, що там Бахмут чи ті руїни, що там вже залишилось від нього, що вони взяли. Але ж, як бачимо, наступальні дії ворога фактично зупинено, і таким чином їм потрібно хоч щось, щоб донести своїм людям. Тим паче, ви як бачите, балістика не пройшла, так, вони намагалися ще й балістичним ударом вчора і, ну, таким масованим ракетним щось довести, так, десь на столицю мітили теж по якихось об'єктах. Ну, тому от зляться, хочуть досягти якоїсь мети. Ну, добре, що протиповітряна оборона відпрацьовує, на жаль, не всі цілі, вже, як сповістила місцева влада, є і загиблі, і потерпілі. Ну, бачите, тому треба дійсно берегтись, навіть якщо успішно працює ППО, треба все ж таки йти в укриття і берегти себе. А чого можна досягти от такою тактикою, яка вже чітко прослідковується? Ніч дронами, ніч ракетами? Ну, то, що прослідковується, то одно. Ну, розумієте, не завжди може бути такий протиповітряний бій успішний, як ми маємо от в ці дні. Інколи ворог завдає удару, і інколи вражає і об'єкти, інколи і гинуть люди. Тому що вони намагаються досягти? Ну, їхня мета – це безумовно посіяти паніку серед населення України, здійснювати тиск на Україну, щоб Україна, можливо, щось там, десь там на якісь поступки пішла, але ми розуміємо, що це неможливе. Одне завдань – це виснаження, зрозуміло, що нашої протиповітряної оборони тими крилатими ракетами, інколи ракети, як їх називають там, пустишки, так, приманки, ті, що такі як Х-55, вони теж застосовують дрони камікадзе. На все потрібно витрачати наш боєкомплект, витрачати сили та засоби, які дійсно працюють для відбиття цього нападу. Ну і плюс мета ворога щось таке йде влучити. Ми ж бачимо, що є влучання, зокрема попередньої дуби, так, що дійсно там і на аеродром щось прилетіло, і на інші об'єкти. Тому ворог ставить з собою зразу декілька завдань от при плануванні таких
ракетних ударів та ударів вражуючими боєприпасами. Ну, але очевидно, що не досягне він своїх власне намірів людей, українців не залякати. Ну і сили оборони, зокрема, ми йдемо на своєму шляху визволяти нашу рідну землю. А як гадаєте, от невідомого походження БПЛА в небі Москви сьогодні вгамують їхню злість? Ну, знаєте, те, що в небі там в Росії ми не коментуємо, зазвичай ви це знаєте. Ну, те, що вгамують, так, в кого може комусь вгамують, а когось роздратують. Ну, але ж що вони ще нам можуть зробити? Ну, вже начебто все перепробували, так. Ну, і відповідно агонія кремлівського режиму вже не знає, як дати собі цьому раду, тому що немає успіхів очевидних, яких вони хотіли б досягти. І тому от все, що залишається, от кошмарити нас цими ударами, зокрема, не лише ж Київ, нагадаю, що прифронтова зона страждає не менше, там постійні повітряні тривоги, застосування балістики, застосування зенітних керованих ракет С-300, ну і керованих авіабомб. Тут без них жодного дня не обходиться. Ну, це, знаєте, що добре, що вони ще там не так влучно б'ють і не можуть їх вони якось там удосконалити, чи щоб вони летіли. Ну, і все як на Росії, так. Наша авіація завдає ударів таким аналогом таких бомб, таких як JDAM, високоточних, не страждає мирне населення, а противник б'є зазвичай то по полях, то по житлових будинках, то по дитячих садках цими керованими авіабомбами. І з цим треба, зрозуміло, боротися, треба якомога швидше очікувати власне авіацію західну, яка допоможе нам протидіяти цим загрозам. Пане Юрію, цей останній ракетний удар по Києву напередодні, вони нанесли іскандерами дороговартісні ракети. Про що це свідчить? Вони це старі запаси, чи вони набирають обертів в виробництві цих ракет? Ну, іскандери двох типів. Там один іскандер-К, це крилата ракета, фактично аналог ракети «Калібр». Фактично це «Калібр». Тільки не морського, а наземного базування. Так, це дороговартісні ракети, вони близько 6 мільйонів доларів за одиницю. Якщо брати відкриті джерела дані, така ціна там постійно видніється. Ну, далі ж ракети «Іскандер-М», це вже балістичні, там, зрештою, менша ціна у відкритих джерелах. Ну, але все ж таки противник має можливість виготовляти і цей тип ракет, і цей тип ракет, також ракети Х-101, а також ракети «Кінжал». Про це нещодавно публікувало Міністерство оборони невелику інфографіку, що дійсно ворог може робити кілька десятків ракет щомісяця. Ну і очевидно, той запас, що вони можуть робити, той обсяг, що вони можуть робити, вони його будуть використовувати разом з тим озброєнням, що перелічується і керовані авіабомби, і ракети С-300. А щодо запасів шахедів, ви раніше казали, що Іран планує влаштувати виробництво в Білорусі. Що відомо про це? І чи відомо, можливо, про нові поставки? Звідки ці шахеди в такому кількості? Ну, шахеди відомо звідки. Вони іранські, тут же сумнівів ні в кого немає, що виробництво Ірану є, воно працює. Тегеран постійно поставляє Москві, власне, цю смертоносну зброю. Ну, про те, що в Білорусі, це не я казав, це були дані такі в відкритих засобах масової інформації, і розвідки це заявляли закордонних країн. От, тому, де б вони там їх не скручували, не збирали, все одно це будуть ті ж самі іранські дрони, і те, що от в нас вчора було вже оголошено санкції проти цієї країни на 50 років, це ще одна ознака того, що це дрони такі звідси, і те, що Іран, мабуть, не збирається припиняти співпрацю з державою-терористом, і тому світова спільнота могла б і мала б впливати на ці процеси. Думаю, що цей процес, не сподіваюся, він вже відбувається. Знову ж таки, Іран і Росія заявляли про те, що вони планують спільно виробляти ці шахеди більш модернізовані. Ті, які вдається збивати, це все ще ті 136, чи вже є ознаки, що це нові?
136, 131. Є там певні і модифікації. Вони будуть удосконалювати цю зброю, тому що ударні безпілотники сьогодні на фронті – це невід'ємна річ. Зараз будуть вони застосовувати ширше і нами теж, зокрема Збройні Сили України теж будуть отримувати такі БПЛА від партнерів. Щось буде робити наше виробництво. Безумовно, без такі баражуючі боєприпаси є більш дешевою альтернативою саме крилатих ракет, і якби якими б вони не здавалися простими, так у використанні у завданні ударів, все ж таки це небезпечна зброя, це високоточна зброя, яка летить далеко, б'є точно. Тому що вони там намагаються створювати, робити разом з Іраном, ну подивимося, але вже є теж випадків зафіксовані такого звичайного, як то кажуть, кустарного виробництва, прямо з дерева, з фанери зроблені ці безпілотники. Але разом з тим, там є близько 30 кілограмів вибухівки, там є GPS-навігація сучасна, там є двигуни непогані, і, як то кажуть, будуть робити з усього підручного і будуть постійно удосконалювати цю зброю. Я так розумію, що вони хочуть додати швидкості. От наскільки це буде складніше, якщо цей баражуючий снаряд буде швидше летіти? Ну, складніше це буде передусім для засобів, таких як мобільні вогневі групи, тому що ну, чим швидше летить об'єкт, ну, треба прицілитись по ньому, випустити чи то там з ПЗРК ракету, чи то зробити там по ньому кілька пострілів, кілька черг з крупнокаліберного кулемета, щоб перехопити цю ціль. Ну, для зенітних керованих ракет, зрештою, тут особливої різниці не буде. Вони будуть їх знищувати, якщо будуть в їхній зоні ураження. Як це, в принципі, відбувається зараз щодоби. Пане Юрію, я вам дякую, що в такий ранковий час доєдналися до нас. Вдало, успішного вам робочого дня. Бережіть себе. Це був Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ.